Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про навчання з безпечного волонтерства у Дніпрі. З нами на відеозв'язку керівниця проєкту «Рятуй, не ризикуй» Наталія Калантаєнко. Вітаю вас. Вітання, рада бути тут. Пані Наталю, безпека волонтерів – така тема. Чому обрали працювати саме в цьому напрямку? Так, по-перше, хочу представитись, я є однією з представниць організації «Українська волонтерська служба», моєї громадської організації, яка вже понад 6 років працює з темою волонтерства і з розвитком культури волонтерства в Україні. Та, і з початком повномасштабного вторгнення, ще перед початком ми мали таку нашу стратегічну зустріч прямо 23 лютого перед початком вторгнення з управлінською командою, де ми говорили про наші алгоритми дій та на випадок початку війни. Ось, і ми тоді досліджували міжнародні протоколи безпеки, тому що ми розуміли, що дуже багато наших волонтерів опиняться в окупації під загрозою підвалів, під загрозою викрадень, під загрозою обстрілів і так далі. От, і ми розшукували різні міжнародні протоколи, міжнародні алгоритми, якби схожі історії, які ми можемо взяти собі за приклад. Але, на жаль, те все, що ми ресерчили, все те, що ми досліджували, воно не є дуже актуальним і релевантним в рамках російсько-української війни, та де ми зараз бачимо зовсім інакші реалії, набагато більш жорстокіші. Тому вся та експертиза, яка в нас набувалася з волонтерами, вона набувалася на практиці. І відповідно, знову ж таки, як ми і передбачали, частина наших волонтерів залишилась в окупації, частину нам вдалося евакуювати, та, тобто так само я перебувала в окупації, я родом з Сумської області, і частина наших волонтерів залишалась в окупації, тому що вони зрозуміли, що ми не можемо зараз виїхати, тому що ми маємо надавати допомогу тут і зараз і допомагати українцям вистояти. Тому для того, щоб якось їх убезпечити мінімально з точки зору безпеки, з точки зору питань мінної безпеки, психологічної, особистої і так далі, ми почали працювати з цими питаннями, залучати експертів, напрацьовувати просто на практиці відповідно якби до нашого досвіду та й надавати різні рекомендації, працювати з цим і, звісно ж, адаптуватися до нових реалій, блекаутів і всього того, що відбувається за більше ніж півтора року повномасштабного вторгнення. Тому для нас наша основна якби місія і візія – це як комплексна підтримка волонтерів, не тільки там фінансово, навчально, консультаційно і так далі, а й так само з питань безпеки для того, щоб кожен з них, та перш за все, міг надавати допомогу ефективно і безпечно для себе. Ну, дійсно, як співпало, так, за день до початку повномасштабного вторгнення ви готувалися, як жити волонтерам в умовах війни, і, на жаль, так, ці знання не знадобились, бо ми побачили зовсім інші реалії. Пані Наталю, розкажіть про сам проєкт «Рятуй, не ризикуй», у чому ж полягає його суть? Так, і, зокрема, ми розпочали цей проєкт «Безпеки, рятуй, не ризикуй». Ми розпочали його в рамках нашої програми «Близькі», де ми допомагаємо волонтерам з тимчасово окупованих та прифронтових міст. І розпочали ми його з онлайн-курсу для волонтерів спільно з платформою онлайн-освіти «Адера», де ми саме в рамках онлайн-курсу розкрили питання цифрової, особистої безпеки, психологічної безпеки, безпеки на тимчасово окупованих територіях. Там ми його розробили спільно з експертами наших партнерських організацій «Восток СОС», «Центр громадянських свобод», «Ветеран Хаб», «Прайвесі Хаб», які долучились та поділились своєю експертизою, і в рамках онлайн-курсу ми розробили такий певний освітній продукт. І потім якби наступним етапом було саме розуміння того, що крім того, що люди самі навчаються в рамках онлайн-курсу, нам також важливо їх навчати в різних форматах. І ми розпочали це саме в форматі онлайн, де ми набрали спільноту тренерів-волонтерів, які навчали безпеці різноманітні волонтерські спільноти з маленьких міст, з великих міст, з прифронтових міст у форматі онлайн. І ми дуже багато побачили запитів на офлайн-навчання в різноманітних містах. І, зокрема, це дуже багато такого запиту в прифронтових містах, та, тобто в тих містах, які наближені безпосередньо до бойових дій, до лінії фронту. От тому наразі це, крім того, що ми маємо онлайн-курс, ми маємо офлайн-навчання у 8 прифронтових містах України, та ми проводимо таку серію тренінгів в прифронтових містах протягом наступних 2 місяців. І так само ще, крім цього, поширюємо інформаційні матеріали. Зокрема, ми спільно з експертами розробили таку досить потужну і велику брошуру з протоколами безпеки, яка включає і юридичну, і мінну, і психологічну, і фізичну, особисту безпеку,
Та, тобто всі-всі-всі аспекти з прикладами, з питаннями, з кейсами, прям з чіткими алгоритмами роботи, тому що тут треба якби не тільки багато філософствувати, як то кажуть, але й так само просто мати чіткі правила, з якими слідувати. От, тому це якщо так. Пані Наталю, про волонтерів на окупованих територіях. От ви зазначили, що ви самі також з окупованої території виїжджали. Чи підтримуєте ви зв'язок з ними? Чи є такі, які лишаються на окупованих територіях, і наскільки це реально зараз? Це реально, ми дуже мало про це говоримо з питань безпеки. Ми маємо підпільну мережу волонтерів, але знову ж таки ми не розкриваємо ні їхні імена, ні там, в яких вони містах знаходяться, ні те, яким чином вони допомагають. Це все абсолютно, ну, то з питань безпеки дуже багато питань враховується, але так, ми допомагаємо тими силами, якими це можливо, тим, хто там залишається і допомагає підтримувати цей рух. Дійсно, радує те, що є така підтримка для людей, які не змогли покинути окуповану територію. Про офлайн навчання з безпечного волонтерства. Про що саме йде мова та як воно виглядатиме на практиці? Та офлайн навчання це насправді такий не тільки навчальний простір, це і простір для спілкування і мережування. Саме навчання триває один день, та тобто з десь з 9 ранку до плюс-мінус 6-8 вечора. Та і в рамках навчання ми маємо якби декілька таких компонентів, декілька блоків в рамках тренінгу. Перший блок це звичайно знайомство, де ми не тільки якби представляємо себе і так само знайомимо з учасниками, та де вони мають можливість представитись, перезнайомитись. Зазвичай це, оскільки це активісти одного міста, то вони десь дотичні, але і так само це класно відкриває їм цю можливість співпраці, та й побачити, що вони не одні, і десь вони можуть відкрити для себе нові можливості. Наступним блоком є окремий такий насправді найбільший блок. Це особиста безпека, це питання ризиків, це питання виявлення цих ризиків, це питання про те, як зберегти якби спочатку себе та в умовах різноманітних кризових ситуацій. Ось і тут у нас є спеціально навчені тренери, які, крім якби теорії, якої ми їх навчали, маючи і практичний свій досвід, підкріплений дуже великим досвідом громадської діяльності, підкріплений досвідом так само роботи в окупації в прифронтових містах. От тому. Це якраз та історія, де навчаємо саме якби цих ризиків, криз і так далі. Наступним блоком іде також блок про психологічну безпеку. Ми тут говоримо, як зазвичай, про вигорання, про психологічну стійкість і про те, як зберегти її в умовах кризи. Тому що для волонтерів ми завжди знаємо, що це ті люди, які одразу біжать в екстрену ситуацію, та, тобто там стресостійкість в них на найвищому рівні, але потім дуже тяжко може бути з тим рівнем навантаження, який є на кожному волонтері зараз в Україні. От тому тут ми говоримо про те, як зберегти себе психологічно в умовах дуже складних і кризових ситуацій, тих реалій, які бачать ці волонтери в своїй діяльності. Окремий блок так само про цифрову безпеку. Це та історія, де насправді найбільш виникає часто питань, тому що це технології, цифрова безпека в рамках там прифронтового міста і там поїздок на прифронтові території до військових на деокуповані території. Досить часто це і прослуховування, це і певні там хакерські та атаки. Тому в рамках цифрової безпеки ми говоримо про те, як убезпечити свій витік даних, як убезпечити витік даних своїх бенефіціарів, як насправді десь правильно комунікувати про свою діяльність, звітувати, та і щоб це було безпечно для організації, для представника і для бенефіціарів так само. Тому тут ми розповідаємо про всі ці аспекти, якби ведення соціальних мереж і збереження даних в телефоні і так далі. І так само ми маємо блок про мінну безпеку, які реалізують, до якого ми запрошуємо нашу партнерську організацію «Солом'янські котики». Це благодійний фонд з міста Київ, які працюють з домедичною допомогою, з мінною безпекою, з тактичною медициною, та, тобто з цими напрямками. І вони мають дуже широкий спектр досвіду і так само тренерського досвіду саме в напрямку мінної безпеки. Тому в рамках цього блоку тренер «Солом'янських котиків» він навчає волонтерів про міни та про те, що робити, що не робити, коли бачимо міну, як з ними поводитись і що, як то кажуть, чим воно відрізняється від того, що ми бачимо в фільмах та або не в наших реаліях. Ось, ну і останній блок це вже більш такий неформальний, це про мережування. Це якраз той простір для волонтерів, знову ж таки, перезнайомитись між собою та поспілкуватись про свої організації, поділитись тим, що вони роблять, пошукати контакти. Ми робимо спеціальні вправи, групові дискусії для того, щоб вони якби поговорили, знову ж таки поспілкувались і зробили ці зв'язки і співпраці та для подальшого розвитку волонтерства в своєму місті і різних нових проєктів.
Пані Наталю, ви контактуєте з волонтерами постійно, ведете з ними зв'язок. Скажіть, будь ласка, чи були такі випадки, коли дійсно незнання безпеки вплинуло на їхнє подальше життя і або постраждали, або, не дай Боже, ще щось страшніше сталося? Так, таких ситуацій насправді було дуже багато на початках, та, тобто коли ми всі дуже сильно ринули виконувати та, і не думати. От, і часто таке трапляється, коли якби, люди в екстрених ситуаціях вони діють, не подумавши якби, про себе наперед. От, тому ми стикалися з цим на початку, зокрема звідси видала наша експертиза, та, тобто, бо ми тоді розуміли, що, якби, що треба зробити наперед, щоб цих ситуацій не сталося. Наразі такого якби, дуже стає менше, та, тобто, зокрема в нашій спільноті. Ноті з тими волонтерами, якими ми спілкуємось, тому що ми попередньо завжди надаємо ці безпекові протоколи. Ми завжди проговорюємо про те, що брати з собою в поїздку. Ми завжди проговорюємо, як варто спілкуватися. Тобто, ми маємо певні протоколи, яких наші волонтери дотримуються. Тому цих ситуацій набагато більше вдається уникати. Але знову ж таки, там в екстрених ситуаціях, наприклад, коли наші волонтери виїхали рятувати людей з в рамках Каховського теракту, та, тобто який стався на Каховський ГЕС. Тут вже якби цих протоколів безпеки ніхто міг і не пам'ятати, тому що там єдине, що дуже мало часу, і треба було якби сідати і робити. Ніхто не думав там про те, що вода може бути забруднена, та тобто і так далі. Тут якби ми вже практично просто робили і далі просто потім на контакті з волонтерами вирішували ті небезпечні ситуації, які складались. Чи не існує в рамках проєкту підтримка така, як можливо забезпечення волонтерів амуніцією, там каски, бронежилети і тому подібне? Та наразі насправді такого в проєкті немає, але це та історія, той вектор руху, до якого ми хочемо перейти, бо ми бачимо дуже багато на це запиту. І, зокрема, ми бачимо там запит на домедичного навчання, та там навчання до медичної допомоги, тактичної медицини. І це знову ж таки ті блоки, які ми будемо впроваджувати в майбутньому, забезпечення аптечками, забезпечення певними роду там амуніції, яка потрібна. Та тобто це те, куди ми будемо так само рухатись. Хто виступатиме менторами, тренерами на цьому навчанні для волонтерів? Так, тренерами, знову ж таки, як я казала, в нас є наша спільнота тренерів, яка буде вести цей тренінг, та, тобто це не називаємо прізвище, ім'я з точки зору безпеки так само, от, але це наша тренерка, яка дуже довго вже працює з прифронтовими територіями, з безпекою, з своїми волонтерськими командами, та, яка має якраз досвід в усіх цих аспектах безпеки. Змінної безпеки маємо тренера Соломенських Котиків, який теж має якби, тренерський досвід і практичний досвід в розмінуваннях, от, який буде говорити про мінну безпеку. До цього проєкту, до цього навчання можуть долучитись волонтери. Хто саме і як? Так, до цього навчання можуть долучитись волонтери, локальні активісти міста, та, тобто якщо це Дніпро, то це волонтери, які працюють в Дніпрі. Та, це волонтери, це представники громадських організацій, благодійних фондів, організацій, які там почали і після 24-го працювати і до, тобто немає чітких обмежень. Якщо ви працюєте з прифронтовими територіями, якщо ви працюєте з небезпечними темами, то це навчання точно для вас. Є вже ті, хто зареєструвались, і ви вже знаєте про певну кількість, хто дійсно буде навчатись цьому. Так, в нас насправді Дніпро є одним з найактивніших міст, за що ми прям дуже-дуже вдячні. Ми маємо 45 реєстрацій, та, з яких вже обрали 30 учасників з різноманітних дуже і сфер діяльності організацій. Ми маємо як маленькі локальні організації, які працюють в Дніпрі, маємо як і більші, які працювали до того, маємо як і людей, які працюють з військовими, маємо людей, які працюють з медициною, людей, які працюють з внутрішньопереміщеними особами гуманітарної допомоги і так далі. І це дуже класно, тому що ми матимемо дуже різноманітне навчання в рамках тренінгу, та, і дуже різний досвід з різних сфер. Пані Наталі, ви зазначили, із понад 40 ви обрали 30. Чому так? На що зважали? Та при відборі наша проектна команда зазвичай дивиться. Ну, ми маємо там декілька внутрішніх критеріїв, за які ми відбираємо. Перше, це обов'язково. Та ми дивимося на досвід роботи, та, тобто, чи він є релевантним, чи це справді той досвід роботи, який потребує там більшого навчання з безпеки. Ми дивимось на заявку, та, тобто на описану мотивацію, наскільки якісно і професійно там долучилися, та виділили час на те, щоб заповнити заявку і зрозуміти, чи справді людині потрібне це навчання. І ми так само робимо такі внутрішню перевірку на певні зв'язки з Росією, та тобто соціальні мережі, якісь наші внутрішні перевірки для того, щоб якби убезпечити знову ж таки простір для волонтерів, які там будуть, щоб не було витику даних, інформації і так далі. Тому ці внутрішні безпекові протоколи ми також навіть при відборі дотримуємося. Коли ж відбудеться навчання в Дніпрі та яка його загальна тривалість буде?
Та навчання в Дніпрі відбудеться вже цієї суботи, 9 вересня, і воно триватиме якраз з 9 ранку до вечора, та тобто один цілий день. Чи відбуватимуться подібні тренінги в інших містах, можливо, України, і які, на які результати ви очікуєте? Та ми маємо насправді тренінги у 8 прифронтових містах заплановані. Ми провели вже перший тренінг у Харкові на початку серпня, де долучились 30 локальних активістів харківчан, та які вже навчились безпеки, від яких ми навіть отримали перші там відгуки і фідбеки про те, що деякі правила вони вже імплементували в своїх поїздках в Харківську область. От, і це було особливо приємно чути, тому що там розуміння того, що ось вони пройшли тренінг, і ось тут на наступний день вони вже його імплементували і зробили. Та насправді дає таке розуміння, що, напевно, це особливо правильний шлях. Ось. І так само ми маємо тренінги заплановані в Дніпрі, ми маємо в Одесі, Запоріжжі, Миколаєві, Сумах, Чернігові, так, до тих прикордонних, прифронтових містах, які найбільше якби страждають від небезпеки от прифронтового міста. Ось. І щодо результатів, то ми там на кожному тренінгу маємо 30 залучених учасників та волонтерів цього локального міста. Якщо це місто трошки менше, то ми так само запрошуємо людей із області долучатись. От і в рамках цього навчаємо загалом 240 волонтерів, і так само ми маємо брошури з безпеки, які ми поширюємо на волонтерів і на волонтерські простори. Тобто, якщо в Дніпрі є організації або простори, які готові розповсюджувати брошури з безпеки, постукайте нам, і ми так само надішлемо ці примірники для того, щоб у вас просто були фізичні такі книжечки, та де є збережені всі матеріали. Реєстрація на навчання волонтерів у Дніпрі ще триває. Набираєте ще? Хтось може ще долучитись? Так, якщо є бажання заповнювати реєстрацію, ми переглянемо і з вами сконтактуємо. Зрозуміло. Пані Наталю, про ваші наступні кроки в розвитку безпеки для волонтерів. Ви проводите навчання, буде якийсь результат, ви будете відслідковувати, так моніторити роботу волонтерів. А от далі, що далі буде? Так, ну як зазвичай в кожному проєкті, там після того, як ми проведемо зараз цю серію тренінгів, ми збираємо зворотній зв'язок, тобто ми аналізуємо, наскільки вони були ефективними, наскільки теми були ефективними, наскільки були якби ці навички, знання, які ми їм давали, потрібними і релевантними. Ось і після цього ми так само плануємо продовжувати розвиток цієї теми. Як ми вже казали, ми хочемо втілити це спільно з домедичною допомогою, та тобто зробити окремо якби блоки про особисту безпеку, окремо блоки про домедичну допомогу. Так само дуже плануємо якби розповідати про більш таку якби поглиблену безпеку в рамках там викрадень і якби ще більш кризових ситуацій. От ми будемо рухатись в цьому напрямку. Наразі реалізовуємо якби цей компонент, і далі будемо дивитись по запитах. Ну і наостанок, хто прослухав, можливо, зазначте, коли саме стартує навчання у Дніпрі і як зареєструватись волонтером на це навчання. Та навчання в Дніпрі стартує вже в цю суботу, 9 вересня. Зареєструватися ви можете, зайшовши на соціальні мережі Української волонтерської служби, та й знайшовши там реєстраційну форму, обравши ваше місто, Дніпро, от або можливо інше місто, якщо ви раптом хочете долучитись в іншому місті, і чекайте в нас повідомлення. Дякую, бажаємо успішного навчання наших волонтерів. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про навчання з безпечного волонтерства у Дніпрі. З нами на відеозв'язку була керівниця проєкту «Рятуй, не ризикуй» Наталія Калантаєнко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».